Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І знову я до вас з рубрикою «Зв'яжу нове життя старим речам». Ви вже добре її знаєте. Цей спільний проєкт придумала я. В ньому вже приймаю участь декілька дівчат. І якщо ви перейдете по тегу саме «Зв'яжу нове життя старим речам», то ви знайдете багато цікавого. Там ми граємо в гру, ми придумуємо факти про себе, ми відповідаємо на питання один одному і розповідаємо, що ми робимо. «Зв'яжу нове життя старим речам» – це значить, що ось у мене була річ, яку я розпустила. Я вже вам в минулому випуску розповідала, розповідати не буду. Оставлю посилання в описі під відео, і ви зайдете і подивитесь, що до чого і що це за пряжа. І що я з нею роблю, щоб вона стала як нова. Бо вона дійсно, ну ось вона була отака, трішки кучерява, а може й не трішки, а стала ось зовсім нова, новісінька. Оставлю посилання, розповідати не буду. З цієї пряжі я вже на сьогодні мала вам показати готовий кардиган для онучки, але не так сталося, як гадалося. Онучці не сподобалась та той візерунок. Ну, звичайна гладь лицева. І вона не захотіла. Але вибрала інший, саме той малюнок, яким я в'язала жилет. Один з малюнків. І я почала цей малюнок до цієї пряжі, а він не йде, не лягає, не красиво. Я трішки засмутилася, але не так сильно, щоб опустити руки. І почала шукати вирішення. І воно виявилось таке. Треба додати сюди трішки кідмахерчику, і той малюнок заграє новими красками. Почала шукати, але знайти було не так просто. І я звернулася до Оксаночки Левчук з каналу «Просто в'яжемо». «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. В неї є свій магазинчик пряжі, я їй написала, спитала, чи немає в неї тонесенького кітмахерчику. І вона відгукнулася і надіслала, от я сьогодні її отримала, отримала цю пряжу, я так довго чекала. Ось такий кітмахерчик вона мені надіслала. От, це Антарес, от. Отакий от тонюсінький, 237 метрів, 25 грамах, 100 грамах, майже 1000 метрів, тоненький. Але дивіться, як він гарно личить до цієї пряжі. Дивіться, це те, що мені треба. Але мені ще треба й сюди трішки. І Оксаночка мене спасла, дивіться що. І я вже прив'язала невеличкий ось такий от зразочок. Ось, дивіться, у мене вже лягає цей візерунок. От, пам'ятаєте, я вже вам показувала, як він в'яжеться. Він дуже просто в'яжеться. Якщо комусь потрібно, то я ось нагадаю вам. Так, що ми робимо? Запутались трішки. А ми в'яжемо його ось так. Ми все время повторюємо одне й те ж. Одна лицева, три виворітних. Одна лицева, три виворітних. І з виворітної сторони те саме. Це коли ми в'яжемо поворітними рядами. Коли ми в'яжемо по колу, там трішки інакше. Тоді в'яжеться з однієї сторони одна лицева, три поворітних, а з другої сторони одна виворітна, а три лицевих. Ось такий простий візерунок. От, якщо в'яжемо отак, як отут у мене поворітними рядами, то в'яжеться все время одинаково. Ось такий він виглядає, наче англійська резинка. Це теж резинка, але чи шотландська. От я забуваю, як вона називається. Буду в'язати щільніше. Я ось тут попробувала трішки на четвірочці, бо воно з махерчиком. Махерчик розкриється і буде гарно. Але мені більш хочеться, щоб воно таке тепленьке було. На трійці буду в'язати, але вільно. Можна було б на 3,5, але у мене десь завіялось 3,5. Тому на трійці буду в'язати.
О, я радію, не можу сказати як. Нарешті я буду в'язати, але ж терміни дуже-дуже підпирають мене, тому я буду спішити. Але в мене є ще одне але. До цієї пряжі в мене отакого кітмагерчику немає. Тут мене Оксаночка виручила, вона поділилася зі мною своїми запасами, вона віддала мені своє найцінніше, дорогоцінніше, от, щоб я змогла онуці зв'язати кардиганчик. От. Можливо, у когось є один моточок отакого кітмагерчику. Я викуплю, якщо можете. Так? Бо там, де в магазинах такий кітмохер є, то його продають, ну, упаковками. А нащо мені упаковка, коли мені треба, ну, максимум два. Максимум. І я викуплю, якщо у вас знайдеться для мене ось такий колір. Тут мене Оксана, ну, просто, ну, гляньте, як гарно. Прямо один в один. Так сам би вибирав і не вибрав би. Ну, дуже гарно, дивіться. Правда ж? Ну, і ось сюди треба додати. Якщо не буде кітмахеру, щось буду придумувати ще, щось буду додавати сюди, щоб вийти на товщину. От, бо мені дуже подобаються ці кольори. От! Ну, а так, як я ж не можу вас тероризувати все время одним і тим же нитками, одним і тими ж розповідями про один і той же кардиганчик, то я вирішила вам показати ще одну. До речі, дивіться, бачите, в яких в мене мішечках зберігається мої запасики. Це дочка придбала в якомусь магазинчику отакі ось для перельотів. Такі ось мішечки, вони такі цупкенькі, нічого з них не висипається, не провалюється, ну хіба що голка просто простисне. А так спиці бережуться і мені дуже зручно. О, я там десь запуталась. О, дивіться, як гарно. О. І зараз вам покажу ось іще один такий теж з цього ж комплекту мішечок. І тут навіть видно, у мене і плаття те, що я в'яжу гачком, такому мішечку зберігається. Мені зручно. Ось в рамках цього ж проєкту я хочу попробувати з цієї пряжі. Ось я її також прасувала. Як прасувала, я додам в інфобоксі. Ви побачите. Перейдете по силочці, побачите, що ж я роблю, щоб вона була нова. От, і я хочу спробувати, ви ж розумієте, що це за листочок, так? От, це той самий кучинелівський листочок. От я хочу попробувати щось таке розхлябане, рознуздане, щоб воно таке висіло. І я навіть хочу, пряжа, це синтетика, зовсім синтетика. І я хочу її попробувати її випрасувати. Щоб вона прямо така стала дуже тоненька і прям така, ну, не можу я вам пояснити, але ось у мене такий намір. Хочу зв'язати жилет. Жилет з цими листочками отакими величезними. Бачите, він великий, я його ще не дов'язала там зразочок, але він величезний. От, хочу, от мені хочеться такий. У мене очі такого кольору, от щоб ви знали. Хвастаюсь. Так, ну і за так, як у нас по правилах, ми маємо придумати три факти про себе вам розповісти. Так, то я, мабуть, зараз вам нагадаю ті три факти, що я розповідала в минулому випуску «Зв'яжу нове життя старим речам». І там я вам казала три факти про себе, і один з цих фактів був неправдивий. І щоб ще згадати, що я вам там розказувала, ні, я, мабуть, не згадаю зараз. От, але я довго думала, що я вас надурила. Там другий факт був, я казала, що я не вмію їздити на машині, але вмію їздити на мотоциклі.
І мені чомусь здалось, коли я вже записала, випустила відео, і чомусь мені здалось, що я вам сказала, що я вмію їздити на машині. І я така думаю, о Боже, замість одного неправдивого факта я вам наказала два. Але зараз, коли я слухала, виявилося, що я таки правду вам сказала. Я не вмію їздити на машині. Все правильно. Сама запуталася і вас чуть не запутала. А от третій факт був те, що я плигала з вишки. От з вишки я не плигала. Я не змогла. Так, я залазила. Так, я намагалася, але не змогла. От я вмію їздити на мотоциклі, не вмію їздити на машині. І я не плигала з вишки. Так що подивіться, хто там з вас вгадав, хто ні, я ще не дивилася. І ще один якийсь факт я про себе розповідала, але зараз я забула його. Ну, то ладно. На даний момент я хочу подякувати Світочку з каналу «В'яжемо разом». Вона задала у себе питання. Питання звучить як сама необдумана покупка пряжі за ваше життя. Слухайте, мене це питання завело в ступор. У мене всі покупки обдумані. Як то може бути пряжа і необдуманою? Не знаю. Комусь, може, воно і здасться необдумане. А у мене все чітко. Тьотінька, мені треба, я купую. Як то необдумано. Ну, не знаю, не можу я згадати такого, от, щоб... До речі, я дуже виважена, я не хом'як. Вірніше, я хом'як, але завжди я купую пряжу, або якщо гарна пряжа і гарна скидка на неї. От, і це буває дуже рідко, це мають там так уже зірки стати, щоб я захотіла купити пряжу, яка мені на цей момент не потрібна, але я хочу, щоб вона у мене на полиці стояла. Ні, це я роблю рідко. У мене багато пряжі, так, і в бавбінах у мене пряжа є, і в моточках пряжа є, але зазвичай це або було куплено вдвічі більше для від того, що мені потрібно було на проект, ну, це, можливо, необдуманий був такий поступок. Мені подобалась пряжа, я придбала, так? От у мене, мабуть, так, у мене є пряжа, яка мені надто подобається, але я з неї ніяк не можу нічого зв'язати, бо вона товста для того, що я хочу. Але вона мені настільки подобається, я її взяла дуже багато. І зараз я навіть її розділяю напополам, на ось такі тоненькі дві, щоб вони у мене двох кольорів, бачите, світліша і темніша. Але я не можу назвати це необдуманою покупкою, бо навіть я, коли її розділю, то в мене вийдуть речі, які я хотіла, і в мене буде речей вдвічі більше, чим могло бути в такої товщини. Ось, не знаю, ну як це можна сказати, що це необдумана покупка. Ну я не знаю, в мене язик не повертається таке сказати. От, дуже я ціную всю пряжу в мене, яка є, і чомусь... В першу чергу мені хочеться вив'язувати ось таку пряжу, яка потребує відновлення, щоб вона не зберігалась довго. Хочеться її вив'язати і щоб вона вже не майоріла мені тут, і хочеться, щоб вона пішла в діло. От, так як оце зараз, я прямо, мене аж руки чешуться швидше почати вже в'язати, і щоб уже щось, щоб вона не лежала у мене тут, щоб не було цих залишків, і тим більше, що це ж не залишки, це просто не склавшась, не вийшло його поносити. От, воно нове лежало, зв'язане, але не потрібне було. От, тому
Не знаю, я не відповіла, мабуть, на запитання, але у мене така відповідь. У мене немає необдуманих покупок. От. Я рідко купую, намагаюся купувати для замовників, під замовлення, для себе я в'яжу, оце ось як загорілося, то загорілося. І тоді я купую. От. Так. Що ще? У нас по правилам на неправдивий факт свого життя, я вже сказала, що я не пригала з вишки. От. А є у мене ще три факта. Ну, раз я з вишки не прийняла, давайте продовжимо морську тему. Є у мене факт, що я тричі топла. Один раз я в дитинстві, мене сусідська дівчинка на ставку витягла за волосся, у мене було довге-довге волосся, нижче копчика. От, і я топла, вона мене побачила і витягла. А у нас на ставку була отака дорожка, ну, затоплена була стара дорога. І от ми на цьому місці купалися. І коли трошки ступити в сторону, то там дійсно кювет і було глибоко. Ну, от я і ступила туди і гулькнула. Мене витягли. Другий раз я топла в школьному возрасті, в шкільному, десь 8 клас. Ми перепливали річку Дінець, Сіверський Дінець в Печенізі, і я з хлопцями, я ж така пацанка дуже, і мене потягнуло на вир. І я вже з останніх сил, і хтось з хлопців мене витовкнув. Прямо от мене витовкнули, бо був сильніший, і цей вир подолав. І третій раз я топла, коли поїхала на Чорне море до наших друзів в Малоріченське. І звідтусі ми пішли купатися, була дуже зморена, а там були хвилі великі, такі гарні. Я так люблю купатися, гратися в цих хвилях. І я полізла в воду, накупалася, а була вже зморена. Вморилась ще більше, почала виходити, на гальки зачепилася і впала. І мене потягли хвилі. Ну, а далі я майже втопла. Це перший мій факт такий. Я тричі топла. Другий факт. Я приймала участь у змаганнях по плаванню. Не виграла. І третій факт. Я пірнала з аквалангом. Яка там краса. Але який з цих трьох фактів неправдивий, вгадуйте самі. От, і настав час задавати питання. Питаннячко. Питання. Питання у мене таке. Що ви дужче любите в'язати? Ви любите в'язати візерунками чи просто гладь? І ви любите в'язати щось самі вигадувати, розпускати, переробляти? Чи може просто купити майстер-клас, сісти, зв'язати і забути? Чи може вам подобається подивитися чийсь майстер-клас? Ну, наприклад, от як я складаю, недосконалі, я просто натякаю, як його треба в'язати. І по тому майстер-класу зробити щось своє. Що вам більше подобається? Розкажіть нам, будь ласочка. От. І на цьому я буду з вами прощатися. Маю надію, що в наступному випуску «Зв'яжу нове життя» ви все-таки ж побачите цей кардиган. От, або хоча б частинку цього кардигану. І ще
зайдіть до інфобоксу, подивіться, я даю посилання про канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. І ще, в неї помимо каналу є магазин з пряжею. Переходьте по посиланням і знайомтеся з Оксаною і Світланою з каналу «В'яжемо місце». От. Я посилання оставляю в описі до цього відео. Ну, сьогодні в мене були ручки надто шаловливі, вони такі прям дуже веселі були, бо радіються, що то нарешті оця пряжа прийде. Але вибачте, от сьогодні я така весела. Дарую й вам оці такі лучики добра, лучики світла, доброго настрою, щоб ви посміхалися, з мене, зі мною, щоб вам хотілося написати мені у відповідь щось приємне, щоб ви хотіли вгадати, який з моїх фактів правдивий, що ви вважаєте, я там напридумала казок. От, хочу, щоб всім було добре. Хочу, щоб всім було мирне небо і щоб ми зустрічались тільки з гарним настроєм, щоб все-все-все було так, як ми хочемо. Ну, а на цьому підписуйтесь, будь ласочки, підписуйтесь на мене, бо дуже багато дивитесь без підписки. Підпишіться. І Ютуб буде знати, що я не послідня тут людина. От, ставте нагадування, що я видаю вам якусь користь. Ну, можливо, сьогодні не було користі, але ж я вам показувала кусочок узорчику, це вже користь. А може хтось просто любить подивитися, як хтось теревенить. От, напишіть мені, будь ласка. Приходьте ще, поділіться цим відео з подругами, можливо, хтось саме такий проєкт шукає, щоб перев'язати щось, те, що вже лежить і не надихає, не хочеться носити, а пряжа хороша і, можливо, в цьому проєкті з нашими питаннями, з нашими фактами буде цікаво вивести бесіди і розповідати про себе. Ми завжди вас чекаємо. Посилання на спільний чат в групу «Зв'яжу нове життя старим речам» я оставлю в описі під цим відео. Тому всіх чекаю, всіх люблю. До побачення. Всього найкращого.